тернопільських школярів вже зимові канікули. Скоро до них приєднаються школярі зі всієї області. Як запобігти травмам на дозвіллі, провести вільний час цікаво і змістовно, і щоб потім не довелося надолужувати пропущений за цей час матеріал, і навчитися розплановувати свій час сьогодні у передачі. Отже, панове, все почалось з того, що наша знімальна група поспілкувалася з травматологами обласної лікарні. На вулицях міста сніг і лід. Традиційні зимові розваги школярів, перегони на санчатах, ковзани, сніжки. Кількість хворих збільшилася в рази. Особливо це видно, коли хороша погода, і найчастіше травмуються чомусь хлопчики. Вдвічі більше травмуються хлопчики, ніж дівчатка. І зараз така закономірність, що зараз травмуються віддалені частини тіла. Це особливо стопа, гомілка, рука, кисть особливо, дуже часто травмуються. Ну чому? Тому що дітки зараз одіті, і такі частини, як стегно, наприклад, тулуб, розумієте, вони більш захищені. У групі ризику хлопці від 10 до 14. Чимало дітей реабілітуються після травм, які отримали ще під час літніх канікул. Десятирічний Олександр Сцібайло часто звертається до травматологів. Попри це канікули проводить активно. Футбол, на льоді катаємось. Бігаю, стрибаю. Першу руку був зламав, з велосипеда впав, другу – з качелі. Щодня у травмпункт звертається від 2 до 5 травмованих. Цього тижня – по 14. Переважно це жителі Тернополя. 70% дитячих травм трапляється у побуті. Найпоширеніша травма 1-го і 5-го пальця кисті руки. Я стрибала на ліжку з подружкою. Як це не парадоксально, більшість прикрих випадків стається вдома. Найчастіше діти наслідують поведінку дорослих, а необхідних навичок не мають. Небезпечними можуть бути м'ясорубки та кухонні комбайни. Дітки намагаються допомогти батькам різати січку, запарювати корм, там, жом, розумієте. І руки попадають у ці всякі шнекові механізми, соломорізки, якісь паси, там, які приводять механізм цю дію, розумієте. І в нас за цей рік вже було дуже важких травм, це таких було десь 4 травми, які зв'язані були, можна сказати, недотриманням техніки безпеки. Це, як правило, права рука, хлопчики, і вони мають травму на все життя, розумієте. Тому що права рука без 2 пальців? Це вже, як кажуть, інвалідність. До слова, тернопільським травматологам вдалося вберегти від ампутації пальців руку, яку затягнуло в м'ясорубку автомат. В Україні таких випадків ще не було. Дивом залишився живим і пацієнт, який впав з даху 9-ти поверхівки, бо послизнувся. Жахом лікарі чекають наближення новорічних свят і феєрверків. Загубили петарду, дитина маленька знайшла петарду, старший братик дав в руку, підпалювали, петарда відірвала пальці. Ми мали пару випадків в тому, що дитина взагалі опеклася, коли була ялинка гарно прибрана, дівчинка в вигляді снігурочки була, і бенгальський вогонь запалив і ялинку, і дівчинку, і там був величезний опік, як тулуба, обличчя, кістей, розумієте. Де був одяг такий щільний, там вогонь не дійшов, розумієте. А там біда була, ми довго лікували цю дитину, ну і дівчинка залишилася рубчики на все життя, на обличчі особливо, на пальчиках. У перший тиждень канікул кількість травм традиційно збільшується, та з часом діти адаптуються до нового розпорядку дня. За словами травматологів, там, де батьки і вчителі зорганізували цікаве дозвілля, ймовірність травм значно менша. Отже, з сюжету зрозуміло, що перший ризик – це отримати складну травму. І в групі ризику у нас ті діти, в яких дозвілля не таке цікаве, яким би воно могло бути. Так, Ірино? Ну так, на жаль, трапляється з дітьми травмування частіше під час літніх або зимових канікул, коли діти залишаються самі вдома без нагляду дорослих. І якщо діти не навчені безпечної поведінки, звичайно, вони граючись допускають там і виникнення пожеж, і травмувань, і часом буває і губляться в лісі, і йдуть поблизу водойм на лід і наражають себе на небезпеку. Так що таке дійсно трапляється. Для того, щоб цього не було, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і освітяни спільно докладають великих зусиль для того, щоб діток навчити правильної поведінки. Зокрема, перед зимовими канікулами і перед літніми канікулами ми організовуємо тижні знань безпечної життєдіяльності. По 2 тижні дітки мають уроки з безпеки життєдіяльності, на яких їх навчають безпечної поведінки у всіх сферах життя.
то і на леді, і на вулиці, де є активний дорожній рух, і вдома, і в побуті. Тобто ми всьому навчаємо. От до слова, і вдома, і в побуті, ви сказали. Ви не тільки спеціаліст Міністерства з надзвичайних ситуацій, а ще й мама. До того ж, мама хлопців, які якраз потрапляють у групу ризику. Один хлопець вже дорослий. А от чим, власне, ризикували вдома? Чи бували якісь такі пікантні випадки от якраз вдома? Ну, дійсно, як ми побачили в сюжеті, найчастіше травмуються хлопчики. Чому? Я думаю, тому що це активніша така частина нашого суспільства. Хлопці, вони батяркуваті, вони, як правило, нечемні, дівчатка якісь чимніші і спокійніші. Хлопці дуже активні. І я з власного досвіду можу сказати, що це так, тому що там, де дівчинка сяде, буде малювати або гратися іграшками, хлопець обов'язково буде або лазити по деревах, або робити якісь експерименти з хімією побутовою, щось колотити, щось робити, або лізти до електричних приборів, тому що йому це все цікаво. Отже, дійсно, хлопці в групі ризику, можна так сказати. Мої сини, один вже дорослий, вже 17 років, от йому скоро буде, другому 8. Вони, звичайно, як і всі хлопці, по деревах лазили, бігали, стрибали, і я дуже переживала за них, завжди нагадувала, як правильно поводитися. Ну, дякувати Богу, чогось серйозного не траплялося. Проте пильним треба бути завжди. І намагатися самим не залишати, якщо є можливість покликати бабусю, сусідів, залишити на когось з дорослих, щоб малих дітей самих не залишати, бо все-таки вони експериментатори великі. І Світлано, ще таких довгих зимових канікул, мабуть, не було. Ваш син, до слова, також потрапляє в групу ризику, тому що це до 14 років хлопець. Так він не просто потрапляє, він дійсно потрапляє. Тобто кожен раз, от кудись його відправляючи, я от дійсно якби переживаю, чим воно закінчиться. Але, скажімо так, то, що ми на роботі виконуємо певні функції соціальної ролі, це одне. Коли ми повертаємося додому, в першу чергу, ми є батьки. Ми такі ж самі. Ми забуваємо про принципи психології, про безпеку. Ми самі деколи дозволяємо собі в деяких речах забувати про дотримання безпеки. І тому на сьогоднішній день казати, як воно правильно, хто має бути чемним чи не чемним, тобто ми не можемо. Тому що в нас є наш приклад, як росли ми. В нас є приклади, скажімо, наших батьків, їх батьків. Тобто, ми завжди хочемо взяти під контроль своїх дітей, забуваючи про те, як ми опиралися, коли брали під контроль нас. Це от як перше. Друге, дітям цікавий світ, вони його пізнають. Вони пізнають його на смак, на дотик, в різних ситуаціях. Звідки дитина буде знати, що це безпечна чи небезпечна ситуація? Тому що так сказали дорослі? Ні, тому що дитина хоче сама це перевірити і переконатись, сформувати певну модель своєї поведінки, свого розуміння, що таке є безпека і що таке є небезпека. Тому що кажуть, що розумна людина, вона послухає пораду іншій. Я тут не згоджуся, тому що те, що для одної людини може бути безпечні умови, для іншої людини, це може навпаки бути якась негативна ситуація з негативними наслідками. Тому, як психолог, я скажу так, не обмежувати дітей, розуміти, не втрачати з ними емоційного контакту і дозволяти їм йти своїм шляхом спроб і помилок. Але, знаючи те, що кожна дитина росте в сім'ї і вчиться в сім'ї, в першу чергу, вона засвоює модель поведінки батьків. Якщо мама чи тато каже, не роби цього, бо це погано, ні, а сама робить, вона дає дитині таке двоякість розуміння, що дитина розуміє, що не можна, але мама робить чи тато. Так? От деколи дуже цікаво, коли чоловіки до електрики лізуть, які от, ну, не дано їм від природи ремонтувати, ну, вони лізуть. І на очах дітей це відбувається, то чому та дитина потім не може взяти викрутку і не запхати її туди, куди не положено, правильно? І, ну, щоб тобто, побачити, що бачили, цікаво. Що це робить, так, батько. Розумієте, вона вчиться від батьків і манері, і поведінці, і словам, і думкам. Діти, вони як губка, вони все беруть від батьків. І якщо вдома батьки розмовляють, пояснюють і дотримуються тих правил, тоді дитина засвоює, що якщо кажуть батьки, дійсно, не можна. Ну, якщо батьки кажуть і самі себе заперечують, тобто двоякі стандарти, це не можна, але можна. Такого не може бути. І тому діти пхають руки і в м'ясорубки, тому вони піднімають петарди. І тому, знаючи навіть, наприклад, за петарди, їх, ну, законом же ж заборонено продавати.
І ще в нас є порада однієї людини, давайте послухаємо. Тут можна дискутувати, але також попереджує про ризики. Психолог радить батькам об'єднуватися і допомагати один одному залучати дітей до корисних занять. Можуть підтримати і бабусі, можуть підтримати родичі. Батькам варто, можливо, скооперовуватися, організовувати, ну, якщо діти приблизно одного віку, можливо, з дітьми буде або одна, або інша людина. Зробити собі такі міні-садочки чи міні-школи, де хтось буде займатися з дітьми, хтось буде гратись, хтось чогось корисного навчить. Досить багато тренінгів і програм готують для дітей дитячі розвиваючі центри. Також батькам варто слідкувати за харчуванням дітей на канікулах і ні в якому разі не дозволяти проводити багато часу за комп'ютером. Діти можуть ходити не по тих сайтах, діти можуть грати агресивні ігри, діти можуть спілкуватися з людьми, які не бажані для спілкування. Чи цікаво проведуть діти канікули, значною мірою залежить від батьків. Тому не залишайте хлопців і дівчат наодинці, а скеровуйте їх так, щоб довгий відпочинок вони провели з користю і весело. Розкажи, довгі канікули – це добре чи не дуже? Ну, скажімо так, наполовину. Чому? Тому що їй хочеться чуть-чуть вчитися і не вчитися. І добре, і недобре довгі канікули. Думку дитини ми вислухаємо згодом, але перш за все хочу звернути увагу на оці от організовані колективи. Там, де немає нормального нагляду за дітьми, а їх троє, п'ятеро, шестеро, там травматизм зростає в геометричній прогресії. Тому що те, що не придумає маленька дитина, те підскажуть старші. Ну, але знову ж таки, це якщо об'єднувати дітей, це яка мама би захотіла взяти на себе відповідальність за чужих дітей. Тому що деколи своїм важко дійти до якоїсь згоди, а тут ще інші діти, невідома реакція, ну, невідомо, як вони себе будуть поводити. Взагалі, гурткова робота, вона досить перспективна і вона досить хороша, коли є професійні педагоги, які навчають мастер-класи, так? Але це має бути безкоштовно, тому що на сьогоднішній день, ви самі бачите, соціально-політичні умови в країні такі, що не кожна людина може дозволити дітей навіть на тиждень, на два кудись відправити. Чи це якісь табори, чи майстер-класи, ті ж самі гуртки. Власне, Тетяна, канікули вже йдуть повним ходом. Чим займаєшся? Коли мені сумно, я з мамою люблю зіграти в таку гру. Я беру глобус, мама говорить, наприклад, країну Алжир. Я зразу шукаю у Африці і знаходжу. Мама говорить наступну. Це дуже цікаво, вона мені допомагає розвиватися. Також у вільний час я люблю вирізати такі витинанки. Угу. Їх мало в тебе. А хто тебе навчив такі витинаночки вирізати? Ще в дитинстві мене навчила таке робити мама. Це дуже легко. Потрібно лише в інтернеті знайти такі витинанки, видрукувати та вирізати. Потім вони будуть дуже красиво дивитися на вікні. Вони є різноманітні. І вже на свій смак можна дивитися, які тобі подобаються. Також я люблю проводити вільний час на вулиці. Я більшу частину канікул проводжу на вулиці. Але у даний час сніги тають, тому не так вже й весело. Коли були сніги, я любила покататись на санках, а зараз уже стає сумніше. Танечка, а як щодо різних гуртків? От мої колеги видрукували величезний перелік, при кожній школі на час канікул працюють гуртки. Мене з мамою в моїй школі мали б бути гуртки, але мене з мамою не повідомили про них, тобто, напевно, їх там і не було. Але ми з школою на початку канікул наша класна керівничка влаштувала нам каток. Ми зібралися усі всім класом та поїхали в Подоляни. Нам було дуже весело, тому що це справді клас, дружна сім'я. Також... І хороша, мабуть, класна керівничка. Так. От вже як мінімум дві поради, чим можна зайнятися на дозвіллі. І щодо гуртків пришкільних, є в нас така інформація, що і в 9-й школі, на жаль, ті всі гуртки, які перераховані у переліках, які ми знайшли в інтернеті, на жаль, вони не працюють.
Так, Таня? Правда. Дев'ята школа – це на дружбі, це… У мене багато друзів ходять у дев'яту школу, але вони на канікулах також сумують, як і я. Але на канікулах також у мене є гуртки танців. Вони будуть по 27 грудня. Мені... А що це за гуртки танців? Це не при школі, це в якомусь центрі, це, так, дитячому? Я займаюся у будні. Звичайно, є і діти, які займаються і на вихідних, і в будні, але це старші діти. Мені теж дуже цікаво там займатися. Я ще таке чула, що ти відвідуєш заняття в музичній школі по класу флейти, так? Так. Заняття в музичній школі є, вони не припинялися на час канікул? Ну, зараз вони припинилися, але у мене з флейти не припинилися виступи. І я все ще ходжу на репетиції, і от в даний час ми будемо виступати. І чула, що от є така незручність, що діти під час канікул, якщо є потреба проїхатися міським транспортом, вони платять повну вартість. Це правда? Це правда. Одного разу я зайшла у автобус, заплатила повну вартість. Потім зайшла за мною дівчинка, вона попросила учнівський. Але на неї гримнув водій, що вже тиждень по повній вартості їздять учні. Ну, я думаю, нас почують з певних управлінь міської ради і, можливо, якось вплинуть на цю ситуацію. Адже є речі набагато важливіші, ніж отримати ще гривню 50 з учня, який хоче цікаво провести дозвілля. А те, до слова, учні можуть цікаво провести дозвілля. Наталь. Я представляю пластовий центр міста Тернополя. В нас заняття не припинилися, ми і далі продовжуємо щотижневі заняття, це раз на тиждень. І додатково для дітей ще намагаємося дати різні заняття. Так, минулого тижня ми мали можливість з дітьми молодшого шкільного віку піти на екскурсію у видавництво підручників та посібники. І також мали екскурсію пожежну частину, де діти не тільки подивилися експонати, подивилися техніка є, а там також звернули увагу, що з вогнем поводитися небезпечно. Також ми пропонуємо дітям молодшого шкільного віку майстер-класи. Нещодавно наші вихованці відвідували майстер-клас у етномайстерні «Коза Дереза». А власне сьогодні і завтра до нас прийде майстриня, яка володіє такою технікою, як канзаші. От, ну, єдине, що знову... Що воно таке? Це... Назва не українська. Не українська. Це вироби зі стрічок. Можливо, ви бачили різні прикраси. Можуть бути брошки, можуть бути на резиночки на волосся для дівчаток. Зроблені в такій техніці, дуже багато зараз продають. От майстриня, вона буде проводити нам цього безкоштовно. Єдине, що потрібно, щоб кожна дитина мала витратні матеріали. Ось. Якщо говорити про старших дітей, то в нас в середу закінчується тижневий табір, який є недалеко від Тернополя, це для дітей від 14 років. Ну, звичайно, він по собі вартості, але проживання, харчування воно також коштує. Але діти не то, що будуть мати просто пробування на свіжому повітрі, в них є насичена програма. Для таких дітей вже старшого віку передбачені різні майстер-класи, зокрема, недавно приїжджала ведуча із громадського, вона є пластунка Старко. Ось і, власне, проводила півдня з ними, розказувала про свою майстерність, про роботу режисера. Також в них передбачається майстер-клас із дизайну, веб-дизайну, комп'ютерний дизайн, таке, в такому плані. І отже, перед початком передачі прозвучало питання, чому немає канікул з Богом зимою? Дивіться, масові акції, такі, які проводить церква наша греко-католицька в рамках наших парафіяльних спільнот, веселі канікули з Богом. Літня акція, очевидно. Для тих акцій потрібно, щоб діти були на подвір'ї, потрібно зібрати масові ігри, забави, рухливі різні банси, як вони називають, такі рухливі танці під музику, веселощі. Очевидно, що молитву і лекцію якусь можна зробити в храмі, чи в якихось класах катехетичних, якщо є при парафіях. А масові зібрання на дворі потрібно, вигідно це робити літом, і зручно це робити, і безпечно це робити літом.
Ми ще не мали таких ситуацій, що зимові канікули настільки великі. Попередні роки, очевидно, кінець грудня, і там Новий рік, Різдво Христове, Святого Василя, Старий Новий рік, як ми кажемо, Йордань, Богоявлення, і тоді знову до школи. Проходило це десь так в родинах, спільнотах, сім'ях, і тому не було, напевно, таких довгих. Цьогоріч є довгі канікули, очевидно, освітяни керувалися аргументом економії коштів. Місто, очевидно, всім це зрозуміло. І не лише цим. Не лише цим. Даруйте, що перебиваю. Вже починалася епідемія гострих респіраторних захворювань. І ці канікули, вони її припинили. Розуміло, так. Отже, оправдуючи, є причини в влади нашої для того, щоб були такі довгі канікули. Ми як церква, ми як спільнота християн, віруючих, оцерковлених людей, які маємо парафії наші. Я ще є представник парафії Святого Йосафата в місті Тернополі, яка робить багато, на мій погляд, різних акцій для того, щоб могли зайнятися діти. У нас є безліч, якщо так можна сказати, гуртків. Вони є релігійно спрямування, це робиться за кошт парафії. Це є підготовка до причастя, це є дошкільнята катехізація, це є марійська дружина, це є вівтарне братство, хлопці, які прислуговують при храмі, це є молодіжна спільнота знамення, це молодь. Вони збираються кожен в свій час, у свій день, у визначений час і мають свої зустрічі і заняття. Вже кілька тижнів і до свята Миколая у нас триває фабрика Святого Миколая в рамках міста, цілого міста Тернополя. Ми отримуємо різні дарунки від людей, приходять волонтери, молоді люди, які це пакують, печуть миколайчики, потім це реалізують, збирають кошти, витрачають на благодійність. У нас є майстерня Святого Миколая для дітей від 8 до 12 років оцей тиждень. Попередні тижні вона відбувалася від 16-ї години там, чи від 14-ї години до 18-ї години, по 4 години в день, це для тих, хто прийде, бажаючих. У нас є, крім цих релігійно-духовних гуртків, є ще розвиваючі естетичні гуртки. Англійська мова, польська мова, гурток гри на гітарі, гурток малювання і гурток майстерка, арт-студія «Рукавичка», дуже мудро називається. Там різні майстер-класи, різні поробки, малювання, чи гра, чи щось інше. Крім того, при нашій парафії займаються діти-аутисти з міста Тернополя. Так. Вони якось так сталося, що вони не мали де. І вони вже кілька місяців підряд. За гуртки чи треба платити тим людям, які дивіться, їх зараз? Релігійно-духовного спрямування фінансує парафія. Естетично-освітянського, чи як сказати, розвивального характеру. Очевидно, батьки можуть дати якусь милостиню тим людям, які це виконують. Бо зовсім безкоштовно це нереально зробити. Ми будьмо трошки реалістами. У 21 столітті, якщо хтось працює, хоче отримувати за це плату. У нас є безліч волонтерів, які роблять великі речі, але кожен потрошки. А щоб вести якийсь гурток протягом цілого року і за це нічого не отримати, це несправедливо. Іванова, все ж таки мої колеги знайшли таких вчителів-волонтерів, які... Ну, тут також можна сперечатися, чи це на добровільних засадах, чи ні, але все ж дітьми займаються. І от 16-та школа, мабуть, також є прикладом того, як треба займатися з дітьми на канікулах. Ще на підході до школи нас зустрів гурт хлопців, які з м'ячем йшли на спортивний майданчик. Туди поспішили й ми, а там футбол на снігу. Азарту не менше, ніж влітку. Снігу немало, але це не послаблює гри. Пас, гол, ще один гол. Назар Бановський у футбол грає вже 4 роки, він нападаючий. У їхньої шкільної команди є чималі успіхи, були перемоги на змаганнях. Футбол на снігу практикують давно. Заняття 3 рази на тиждень, двічі у залі, раз на вулиці. У гуртку їх 20. Загалом на снігу теж непогано грати, тому що навантаження більше йдуть, розвиваються легені, загалом досить гарно. І загартовується організм. Так. Учитель фізкультури і за сумісництвом керівник гуртка Андрій Дубчак старається дітям привити любов до футболу, оскільки сам займається цим видом спорту. Він – гравець футбольного клубу «Тернопіль». Каже, що кількість дітей, які захоплюються гра, збільшується. Що потрібно для того, щоб грати в футбол взимку? Потрібно бажання, саме основне бажання в дітей, щоб вони виходили з хатів, бо зараз інтернет, діти всі в інтернеті сидять, ніхто не хоче, хіба може грати по комп'ютері, але так зараз на дворі їм цікавіше один одного побачити, і це їх згуртовує, вони стають більш дружнішими в школі. Знімаючи сюжет, потрапили ми на змагання з туризму серед учнів школи. Сергій Борщ керує туристичним гуртком більше 5 років. За цей час учні ставали призерами міських та регіональних змагань. На заняттях у цьому гуртку беруть усіх дітей, проте залишаються лише найстійкіші, ті, у яких бажання сильніші. Є проблеми з туристичним спорядженням.
Трохи допомагає школа, інші докупляють самі. Хоча це все коштує немалі гроші. Для облаштування дистанції зараз потрібно дуже багато мотузок. Мотузка зараз коштує в середньому 10 гривень за 1 метр. Це така простенька мотузочка. Більш така нормальна мотузка коштує 12 гривень, 15 гривень за метр. Тобто система в загальному коштує також біля 300 гривень. Карабін один коштує від 100 до 200 гривень. На одного учасника потрібно систему, рукавички, 8 карабінів, мотузку. Але саме тут чимало дітей переборюють свої найбільші страхи. Я не перше це поборола свій страх висоти. Дев'ятикласники підтягують українську мову. Для них під час канікул вчителі дають консультації. Діти вправляються в орфограмах. Ця вправа допомагає дітям згадувати ті правила, які вони повинні використовувати при написанні диктанту. І, власне, підвищує їхній рівень при складанні іспитів. Я прийшла на ці заняття, щоб підвищити рівень своїх знань, щоб перевірити власні вже набуті знання перед тим, і щоб, можливо, вивчити якісь нові орфограми або повторити те, що ми колись вивчали. Півтора місяці канікул для дітей потрібно чимось заповнити, вирішили у 16-й школі. Тому запропонували школярам кілька гуртків. Звичайно, наголос роблять на рухливих секціях. Грудень, він за винятком таких святкових днів, там і Андрія, і Миколая, то фактично кожен день триває. Ми його розписали, скажімо так, щоб і вчителям можна було, і дирекція чергує. А вже там підуть цикл різдвяно-новорічних свят, там вже трохи менше буде. Ось, і, одним словом, ми заповнюємо так активно грудень. Бо в січні і передбачено було канікули. Хоча там також ми його не знімаємо, ми не розписали на весь канікулярний період. Хлопцям та дівчатам цієї тернопільської школи можна лише позаздрити. Гуртки з аеробіки, фріфайту, танців, фотостудія – це неповний перелік секцій, куди можуть приходити на заняття діти, яким набрид комп'ютер, і з'явилося бажання пізнати щось нове. Отже, панове, у школярів з різних районів області, мабуть, канікули не такі змістовні, як у учнів 16-ї школи. Це знімали цього тижня сюжет. Дуже гарно. І, пані Оксано, хто займається тими дітьми, які поїхали в село до бабусі? Як там зорганізовано дозвілля? Бабусі займаються, очевидно. Я хочу сказати, прореагувати на виступ Тані, що у 9-й школі немає гуртків. Я не знаю абсолютно конкретно плану роботи у зимових канікулах 9-ї школи, але мушу таке застереження зробити, що школи холодні. І тому з якихось розрахунків, там, напевно, є гуртки, але вони є, можливо, в обмеженій кількості. І, можливо, є спортивні такі рухливі гуртки. А так, як Таня представник, очевидно, такого мистецького плану дівчинка, де не можна простудити пальчики, руки, бо треба грати, і така вона вся художня і естет, то якраз ножницями працювати, то в холодній школі 100% буде холодно. І таких гуртків, очевидно, немає. Спортивного характеру гуртки, мандрівного характеру кожна школа планувала. Тому що кожна школа, повірте мені, абсолютно має такий план роботи на зимові канікули. Ви можете... Друге питання – якість виконання цього плану? То це вже є підхід директора, завуча і педагогів, їх відповідальність перед дітьми. Це така моя реакція на виступ Тані. І щодо хто займається дітьми на селі. Я є сторонник народної педагогіки, яка абсолютно все передбачила. Є передбачено і досвід наших бабусів, прабабусів і тепер і сучасних молодих людей, хто все-таки приглядається і згадує про своє дитинство, добре, щасливе, з неполаманими руками, то це очевидно з того, що і бабусі, і дідусі на канікулах краєм ока бачили дитину, яка приїхала чи з міста, чи просто була вдома. Пам'ятати завжди, безпека дітей – це є номер один. І в відповідальній родині це є номер один. Дитина не могла бути. Вона навіть коли йшла, будемо казати, десь до січкарні, як в нас казали, з дідусем, то все одно це була безпека. Дитина бачила процес, але її ніхто туди не допустив, щоб вона себе травмувала. В моєму дитинстві
такого не трапилось, тому що досвід, очевидно, з цілих поколінь, як виховувати дітей в селі, як їх залучати до праці сільської, як з ними відпочивати, він є багатий. І ці діти дістануть користь, коли поїдуть на село. Тут також можна сперечатися, тому що є певні вимоги часу. Зараз досить часто в нас пенсіонери працюють. Якщо пенсійний рік, вік збільшують до 65 років і кажуть, що його ще можуть збільшити, то, відповідно, чи зможе бабуся, яка ходить на роботу, ще й пропільнувати дитину? Я погоджуюсь, але це є особливості кожної родини. Ми тут не можемо говорити, ми говоримо десь на загал. Якщо бабуся ходить на роботу і має кошти дати, щоб дитина сходила на платні гуртки, на катки у місті, тому що вона працює і не може залишити роботу, і мам не було то за це кордоном. Є особливості цієї родини. А якщо бабуся в сільській місцевості проживає, і вона зараз якраз найменше зайнята в сільськогосподарських роботах, то вона успішно навчить дитину і читати, і в'язати, і вишивати, і колядувати, і щедрувати. Тому що тим живе село. І тим якраз наші сільські школи відрізняються, що вони збігаються на кілька, на якийсь невеликий час. Вони вивчають вертепи, сценки. Вони вивчають сценки і водіння кози, і маланку, і засівання, і щедрування. Там це таке фольклорне, народне життя ще живе, гарантую. Отже, наші діти можуть і чужого навчатися, і свого, звичайно, не цураються. І ви згадали про те, що бабця навчить читати. І тут ми повертаємося до того, що канікули – це час не лише розваг, це час, коли можна надолужити, мабуть, те, чого ти не встиг під час навчальної чверті. От навчальна чверть була важкою, мабуть, Тетяно, тому що вчилися по суботах. От як воно тобі було навчатися от в таких умовах? Мені було дуже тяжко, тому от я мені радісно, що розпочались канікули. Хоча вони і трішки, напевно, і задовгі, але я радісна, що вони почались, тому що мені було дуже тяжко. Я не встигала прочитати книжку, я не встигала погратися, погуляти. Було дуже тяжко. Ти чимало читаєш і багато часу проводиш і за комп'ютером також. І я таке чула, от коли спілкувалася з твоєю мамою, що є ще й завдання на канікули. От, власне, що це за завдання? Чи треба їх виконувати за ноутбуком там, або за планшетом, ці завдання? Чи можна їх виконати в якийсь інший спосіб, роздрукувати, наприклад, методичку і писати? Тому що комп'ютер, ми всі знаємо, що це шкідливо, і що він і зір садить, і осанка вже не така, яка мала би бути в артистки. Ну так, справді, наша вчителька, адже я четвертий клас, нам передає підготовку до ДПА. Звичайно, на комп'ютері можна вирішувати ці завдання, але легше справді роздрукувати і собі олівцем або ручкою їх вирішувати. Тому що на комп'ютері, по-перше, це неможливо зробити, а по-друге, і справді це портить і зір, і осанку. І чула я таке, що ти доволі багато читаєш, чи є переліки позакласного читання? І от, якщо так відверто, там є література, яку, ну, можливо, навіть нудно читати, яка тобі не подобається. Чи з цього переліку можна щось вибирати? Так, звичайно. Нам на літо давали перелік літературного читання. І є такі книжки, які мені дуже сподобались, але такі, наприклад, не пам'ятаю автора, але «Неслухняні чоботи», вони були такі нудні, я не знаю, і мова там була, ну, такі не українська. Такі нудні були «Неслухняні чоботи», що навіть автора не запам'ятала. Танюш, а що запам'яталось? От що згадуєш зараз в ці передріздвяні дні? От мені згадується книжка Джоні Родарі «Подорож голубої стріли». Це дуже цікава книжка. Вона про фею, яка мала свою крамницю з іграшками. Одного дня до цієї крамниці прийшов хлопчик Франческо. Це було якраз на Різдво. Він запитав у феї, чому вона йому не принесла подарунок під ялинку, адже він писав їй листа.
Вона нічого йому не відповіла, тому що він був із бідної сім'ї і не могла нічого йому принести. І коли іграшки про це дізналися, вони розлютились на фею і вирішили втекти від неї. А що було далі, наші глядачі прочитають, хай інтрига зберігається. Їм стане цікаво, і вони самі прочитають цю книжку. Які ще книжки ти радиш прочитати дітям твого віку? Наразі я читаю книжку «Селда Нестайка. Таємниця Віті Зайчика». Це теж дуже цікава книжка. Я її лише почала читати, але вона дуже цікава, мені дуже подобається. Тому я раджу її прочитати. Я чула, що Нестайка ти читаєш вже, мабуть, третій рік поспіль, різні твори. Це, мабуть, твій улюблений автор. Мабуть. А що читають хлопчики? Світлано, Ірино. Хлопчики, чесно кажучи, от відслідковуючи, наприклад, от хлопчик-дівчинка, от якби я отак слухаю, наприклад, в мене в молодшому віці, якби от мій син, він більше якось хотів читати і щось знати. Ну зараз, можливо, це вже підлітковий вік дає свій відбиток, можливо, це якби вже проявляється чоловічий характер. Але він вже якби от починає більше, йому вже інтереси дуже міняються. В нього ігри якісь на комп'ютері, навіть якщо якісь мультики, ну, наприклад, ці мультики за кордоном заборонені, оце японська, як це називається, анімація, це Наруто. Тобто, я не збираюся його якось обмежити, тому що... Якщо йому це подобається, хоча я їх зрозуміти не можу. Я виросла зовсім на інших якихось цінностях і на іншій культурі. Так, і це треба з цим змиритися, тому що дитина в чомусь знаходить свій інтерес. Але, наприклад, щодо дочитання, в мене стоїть основне таке, що от на це я впливаю. Хочеш, не хочеш. Тобто тут я як жорстока мама виступаю в цьому плані, тому що в першу чергу читання, воно впливає на психічні процеси, такі як логічно-послідовне мислення, увага, уява, зорова пам'ять і взагалі пам'ять. І книжка, вона дає можливість потім дитині згадувати, побудувати речення, виходячи, знаходити відповіді в складних якихось ситуаціях і запитаннях. Це на майбутнє. Ніякі мультики, нічого не замінить простого такого банального читання. Тому на сьогоднішній день він, так, в мене дитина... Але однозначно треба ще відслідковувати, що, власне, дитина читає. Так, він в мене... свій час, от коли він був таніного віку, він захоплювався пригодами Гаррі Поттера. І так. У мене ставлення також було двояке до цієї книжки, тому що там чимало магії. Вона вчить багато корисних речей, вона вчить, як дружити, так, як будувати свої стосунки, як досягти успіху. Але, як на мене, це американська модель. А що скаже отець Володимир? Про що ви маєте на увазі? Про такі Гаррі книжки, Поттера. Як пригоди Гаррі Поттера. Про анімацію японську, згідний з вами, абсолютно. Те аніме чи манга, культура є таке. Ми були колись на одній лекції у Львові. Слухали ті всі речі. Це чуже для українців. Українцеві для самореалізації не потрібно ні японських здобутків, ні китайських. Я, будучи парафіальним священником, відвідую домівки наших людей і приходжу і на центральному місці. В деяких наших людей є якихось 2-3 іерогліфи китайських, чи яких вони там є, не знаю, корейських. Людина тішиться, що вона їх привезла звідкись, собі вчепила на стіну. Українець, християнин, греко-католик чи православний, то... Але він тішиться китайським іерогліфом. Це про але що ми не говорить? Знаємо, що вони так, означають. Може, йому сказали, що це щастя. Підсвідомо, можливо, йому сказали, що це означає щастя. Розумієте? Хтось приїхав з Індії, привіз собі такого товстенького дядька, чи як то назвати, з такою якоюсь головою дракона. То не буду, я впізнав би. То щось таке інше. І це копілка така. Я питаю, що це у вас? Вони кажуть, це копілка у нас. Таких прикладів є багато. До чого я це розповідаю? Зараз, до речі, «Гаррі Поттер» по телевізору йде. Бачив фрагменти одної серії. Дійсно, якісно розказано, як це будувати стосунки, як це дружити. Вони симпатичні герої головні, оцей «Гаррі Поттер» з тими друзями своїми, з тією дівчиною і з тим хлопцем. Актори. Голлівуд знає, як заробляти мільйони, скажімо так. Ми, українці, як впроваджувати свою ідеологію. Свої цінності, так. Ми, українці, повинні бути... такими критичними споживачами, якщо так можна сказати, критичними оглядачами. Ми ж маємо свою культуру.
Оце до людей з медійної сфери виклик великий нині стоїть. На жаль, ми не маємо власного робити кінематографа. Свої продукції якісно. Робімо свою продукцію українську якісно, щоб вона могла бути атрактивною, такою зацікавленою для молоді сучасного світу. Нам, українцям, вистачає своїх надбань культурних, релігійно-національних, етнічних різних. Вистачає. Ми можемо бути щасливими людьми, не дивлячись направо, а не наліво, і не запозичуючи раз за разом звідки щось постійно. Отже, а хто з екранних героїв міг би бути прикладом для нас, українців? Чи є взагалі, чи є таке кіно? Чи це також завдання для наших школярів, учнів старших класів, придумати якусь історію, можливо, вони за кілька років закінчать виш і екранізують її? Ну, виклик для наших учнів старших класів. Отже, немає такого героя. Я не є систематичним спостерігачем кінофільмів, тому не можу, хоча б, ну, можливо, ті релігійно-духовні фільми, ну, знову ж таки, російського виробництва. «Острів», наприклад. Давно подивився, тішуся донині. Мамонов, Олександр Мамонов, русський актер. Чому я так кажу? Бо справді гра суперова і ідея фільму суперова. Дуже гарна ідея фільму. Є загальнолюдські цінності. Загальнолюдські, так? Духовні і цінності. Відповідає. І головне, що духовність трактується як простота. Людина була простою, найпростішою в монастирі, а робила речі надзвичайно великодуховні. Виганяла злих духів молитвою своєю. І не тому, що був якимось великим в церковних чинах особою, а був простою молільником, постником і смиренним. Оце є ті цінності, на чому стоїть християнство. Якби ми пробували, хай наші молоді, от такі як Таня і всі інші, які виростуть, вона нині 4-й клас, та? Вони через 5 років до 9-й і так далі 11-й. Майбутнє за нами, за вами. Ми ж можемо собі все сотворити, що захочемо. Таку культуру, яку захочемо. Пані Оксано, чи погоджуєтеся ви з твердженням, що екранних героїв українських, в яких міг би повчитися сучасний хлопчик, ну, в принципі, немає? Можна я скажу? З популярності не був фільм «Іван Сила», і серед хлопців він користується популярністю. Ще один фільм, який недавно вийшов з екрану, це є «Поводир». Напевно, що також це фільм, який повезли на «Оскар». Український режисер, українська група. Головну роль хлопчика зіграв американець, але українського походження. Він є внуком Сороки. Михайло Сороки, який з Тернопільщини, який був пластуном, який був повстанцем. Ну, скажімо так, така історія. Але цей фільм справді гарно знятий, гарна історія, гарна екранізація. І він вартий, певно, того, щоб бути поемі. Здобути оцей найвищий Оскар американський. І питання було все ж таки до пані Оксани. Значить, звичайно, що український кінематограф для дітей є, ну, абсолютно бідний. Але я хочу ще вернутись до книжки. До книжки, перш за все, книжку треба було би екранізувати. Я ще раз хочу закликати всіх бабусів, дідусів, татів, мамів і дітей активізуватись, щоб за ці канікули прочитати це, що є по програмі не прочитане. Тому що, щоб там, звичайно, якщо його дають з примусу читати, то воно викликає спротив. Але, тим не менше, цей матеріал, він є потрібний для життя. Він вчить. Програмна література. Її називати не буду. Наступне, щоб ми, якщо ми хочемо виховати українця, якщо ми хочемо бути нацією єдиною, то ми маємо вчитись на наших зразках. На зразках українських письменників. І починаючи, ну, я не буду казати традиційно Шевченко, Шевченко є Шевченко. Він є вічний і він є від дитячого садка. І до глибокої старості ми звертаємось до Шевченка. Це не відкриття, це кожен знає, хто любить слово, любить книжку. Але окрім Шевченка є і інші письменники, але, драматургія. Так, а тепер про дитячу. Ну, Івана Блашкевич. Тетяна назвала Нестайка. В мене племінниця в 4 роки навчилась читати, і зараз в першому класі вона читає Нестайка. Безперечно, геніально.
сильний і надзвичайно цікавий. Але, як ви сказали, наші земляки, Іван Абрашкевич, наші українські і Марійка Підгірянка, Леся Храплива, сучасна письменниця дитяча Леся Воронина, яка пише надзвичайно фантастичні пригоди, цікаві, і які дітям подобаються. Олександр Дерманський. Також фантастичні пригоди. Я думаю, Таня вже знайома, бо цей же письменник. Так, так, так. І так далі. Це є ці письменники українські і в минулому. Ну, за Франка, за Лесю Українку, за Олену Пчілку. І цей список можна називати десятками. Ми якраз нація, яка є дуже багата на письменників, поетів, які писали і дитячі, і дорослі твори, однозначно. І з них треба починати вчити дитину читати. З них треба починати з творів наших українських письменників розуміти життя. Недавно приїжджав Львівський театр з виставою Івана Франка «Фарбований лис». Хто з батьків скористав, то, звичайно, дитина дістала велику естетичну насолоду. До слова, для хочу дорослих. Запитати в Тетяни. До дорослих ми зараз повернемося, в нас в студії дитина. Для підлітків. Тетяна, от були рекомендації методиста, так? Є, ми казали, загальнолюдські цінності. Це було цікаво і нашим бабцям, і нам, і тепер вам цікаво. От кого би створив класика, от ти хотіла бачити на екрані сьогодні? Що варто було би екранізувати з творів класиків, тих, яких ми згадували щойно, і кого з сучасників, щоб їх побачили наші діти? Ну, я гадаю, можна показати саме цю книжку, яку я зараз читаю, «Всалдо Нестайка». Також мені дуже подобається його Олександра Дерманського «Чудове чудовисько». Це теж дуже добра книжка. Вона вчить, як дружити, як може подружитися чудовисько з дівчинкою. Отже, ужастика не буде. Не буде. Це дуже цікава вона книжка. Вона вчить, як дружити. Це зовсім не страшна книжка. Тільки назва може викликати таку, ну, такий страх. А от я ще хотіла повернутися до питання, що читають хлопчики. У мене у школі багато хлопчиків приносять у клас енциклопедії і разом з своїми друзями читають їх. Також мені багато хлопців дарують на день народження енциклопедії. Тобто я вважаю, що хлопці також люблять енциклопедії, вони люблять щось дізнаватися. Мій син любив енциклопедії. В нього була енциклопедія динозаврів, енциклопедія техніки сучасної, енциклопедія літаків і також багато інших енциклопедій. Ще добавлю, що в мене також є такі, мої діти такі різновікові. Один з них підліток вже 17 років має, то він читає пригодницькі історичні твори, читає Василя Шкляра, читає історичні там Володимира, Святослава, отакі твори читає. А малюк восьмирічний і зараз захопився Незнайком. Пригоди Незнайка читає. Також дуже гарна книжечка. І, панове, у нас залишається надто мало часу. І ще одне дискусійне питання. Цей рік важкий. Надто великі втрати, кажуть люди, щоб щось святкувати. Але, як на мене, про таке свято прекрасне, світле, свято нашої надії, Різдво, забувати в ці дні неможливо. От як правильно відсвяткувати цього року Новий рік, Різдво? Знаю, що є люди, які зустрічають Новий рік в катедрі. Отже, допоможіть хорошою порадою. Хороша порада, на мій погляд, коротка і проста. Рік складний. Ми, українці, мусимо гуртуватися навколо ідеї молитви за Україну. Молитви і праці для України. Очевидно, що логічним буде прилучитися до тої вже частинки наших людей, які святкують Новий рік, таке свято, як Новий рік, в духовний спосіб. Багато світу ще, багато людей світських, таких, які не живуть у церковним життям, не звертають на це уваги. Для них Новий рік – це посвяткувати гучно. Люди оцерковлені, люди українці, які розуміють, який нині час. Маємо і в церкві Софата, як ви кажете, при Катедральному соборі, і при інших парафіях нашого міста є традиція – новорічний вечір служити літургію. Інколи вона починається ще в старому році,
переходить плавно Новий рік, якраз 0-0 годин, це буде десь у середині літургії чи при кінці літургії. Люди збираються молитовною подякою за прожитий рік проханням «Поможи нам, Господи, цей рік, який приходить, пережити добре і щасливо. Дай Боже нам миру». Після Нового року йде Різдво, очевидно, теж свято незглибимої радості це є. Христос приходить на цей світ. А буде ще і Старий Новий рік? Буде ще і Богоявлення, і Старий Новий рік, і буде багато інших. Шануймо, я коротко кажучи так, хочу звернутися. Шануймо, ми, українці, шануймо свої релігійно-духовні традиції, щоб ми їх знали, щоб ми їх любили, щоб ми їх розуміли, щоб ми їх вивчали і ділилися ними з молодим поколінням, з іншими. У нас є достатньо ресурсів, джерел і засобів для нашого релігійно-духовного культурного збагачення. Знаємо своє, любімо своє і не цураємося свого. І чужого навчаємося, нині звучала фраза, але свого не цураємося. Панове, залишається надто мало часу. Ваші поради глядачам. Як правильно, добре відсвяткувати і як дітям провести ці канікули з користю для себе, як правильно розпланувати час і пристосувати його під власні біоритми? Отже, я бажаю батькам, і вважаю, то буде дуже цінно, якщо ще ви не склали плану проведення разом з дітьми канікул, то попробуйте спланувати разом. Бо все, що є навіть найгірше сплановане, воно все одно буде виконуватись і принесе користь. Старшокласникам я пораджу обов'язково прочитати Василя Шкляра «Чорний ворон», Юрія Горліса Горського «Холодний яр», Ліни Костенко «Берестечко», твори Миколи Вінграновського, Василя Стуса, Василя Симоненка. Тому що ці події, які зараз є на Сході, вони є описані. Ви зрозумієте душу українця-патріота, який проживає і на Донеччині, і на Луганщині, і на Херсонщині, і на Центральній Україні. І ви зрозумієте, що складна наша історія, яка б не була, вона все одно і буде переможна. І ми, як будемо своє знати, традиції шанувати, і нашу творчість нашого народу, ми завжди будемо мати перемогу. Наталя? Ну, я би так теж трошки приземніше радила батькам трошки більше приділяти часу своїм дітям. У нас цього року буде 10 днів вихідних. Підтримую Оксану, що потрібно спланувати той час, який батьки могли би своїм дітям провести, помайструвати, вивчити колядки, щедрівки, походити один до одного, потім в гості. Це і цікаво, весело, і це буде підтримання наших традицій. Ну, проаналізувавши все, я от хочу таке маленьке, якби, ренума зробити. Ви знаєте, в мене син в 9 років прочитав «Майстра і Маргариту», він читав «Код де Вінчі», «Інферно», ну, тобто він читає більш таку літературу. Чесно кажучи, українська література, і так, я її вчила, я дуже добре в школі її вчила, але вона для мене є дещо депресивна, і якась вона досить таки, якби, ну, нема виходу, все, нема, розумієте? Тому я читала інші, дуже люблю читати. Так. І а зарубіжні автори, вони якраз на цьому. Дивлячись, аналізуючи це все, я хочу сказати і побажати. Перше, то, що дитина вчиться в сім'ї, то, що батьки мають слідкувати за собою, і щоб вони потім не переживали за дитину, вони мають її навчити на власному прикладі. І друге, скільки людей, стільки й думок, і наше суспільство – це конформісти. Ми один одному, ми всім нав'язуємо щось, правильно? Як треба жити? Ні. Давайте ми навчимось приймати іншодумці, інших людей з іншими думками, з іншими позиціями і з іншим світоглядом. І тоді ми переможемо. Ми переможемо тільки тому, що ми будемо рівноправні і зрозумілі. Розумієте? Бо для одного то, що для одного добре, для іншого не все добре і не цікаво. Розумієте? Давайте дамо всім нам і нашим дітям, і нашому оточенню право тому вибору. Ми сьогодні дали максимум порад. Так, люди різного віку дітей у нас сьогодні є в студії. А глядачі, я думаю, кожен вибере для себе те, що йому більше підходить. Ну, я як рятувальник, як представник пожежно-рятувальної служби, бажаю усім глядачам і усім нашим мешканцям нашої області відсвяткувати безпечно. Нехай святкування принесуть тільки радість, задоволення, ніяких надзвичайних ситуацій та подій. Ліпше ті гроші, які хочете витратити на фейерверк, принести
тим людям, які збирають на українську армію, як на мене, це однозначно. Для допомоги нашим воїнам, які нас всіх захищають. Я хотіла ще звернутися до моїх однолітків. Будь ласка, думайте про безпеку. Не потрібно сувати руки в м'ясорубки. І краще грайте в цікаві ігри, зустрічайтесь зі своїми друзями, і все буде добре. Зимові канікули – це прекрасний час, щоб відновити сили після 4 місяців навчання. І цікаво провести дозвілля. Не гайте часу, навчайтеся так, як студенти європейських вузів, дистанційно. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!